тут вже годину сидимо. Вона сказала прийти до 10:00. Я всі свої справи відклав. Вона сказала, що має зібрати найкращих. Ось і тут. Може, нам готують подарунки до Нового року? Не думаю. Привіт. Привіт. Чому запізнюєшся? І на дзвінки не відповідаєш. У тебе що, проблеми з телефоном? Я була в кабінеті директора, та вімкнула беззвучний. Краще скажи, навіщо ти нас тут зібрала? Угу. Я домовилася виступити від нашої школи в дитячому садку. Концерт у дитячому садку? Що? Директор доручив нас привітати дітей з Новим роком. Тобто нам потрібно скласти програму виступу? Саме так. Треба подумати. Добрий день! У мене важлива справа. Дівчинко, що ти тут робиш? Мені треба дещо вам сказати. Ти не заблукала? Де твої батьки? Вдома. А вони за тебе не хвилюються? Може, тебе додому привезти? Ні, не треба. Ти можеш нам не заважати? У нас важливий процес. Але я... Не відволікаємося. Думаємо, думаємо. А що тут думати? Почнемо концерт з пісні. Я заспіваю. А що за пісня? Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її недарма. Пісня не потрібна. Дотримуйтесь тиші, будь ласка. Ну, добре. Ну, як вам, сподобалось? Ну, якщо ще прорепетируєш, можемо взяти в програму. На одному співі концерт не протримається. Я хоча б намагаюся щось запропонувати. А я займаюся танцями. Ти вмієш танцювати? Покажи тоді, якщо вмієш. Ще танцюристів з того гуртка? Можу, а навіщо? Потрібен масовий танець, щоб було видовище. Я теж так думаю. Це вам не допоможе. Дівчинко, може вже підеш додому? Може, нарешті послухаєте мене? Які ще будуть пропозиції? Я займаюся музичним театром. О, це вже цікаво. Нам там викладають вокал, хореографію та акторську майстерність. Вокал та танці вже є, а от акторська майстерність.
Що ти можеш запропонувати? Наприклад, вірші. Вірші. А це не буде нудно. Якщо виразно, може і сподобається. Падав сніг на пиріг, кіт злепив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг, треба тісто, а не сніг. Ну як? А є щось веселіше? У мене репертуар від комедії до драми. Тоді краще комедію. Вірші теж не потрібні. Мене це починає дратувати. Я мовчу. Потрібно ще щось. Щось таке, щоб усім перехопило подих. А ти що вмієш? Я ходжу на акробатику. Що, серйозно? Не віриш? Може покажеш, чому тебе там навчили? Можу зробити подвійний стрибок із переворотом. Це точно всіх здивує. Хотів би я на це подивитися. Зараз зроблю, жодних проблем. Не треба стрибати. Я прошу залишити приміщення. Це чому? Бо не можна заважати підготовці до концерту. Тому я і писала. Ти про що? Я з дитячого садка. Ну то й що? Чому на дзвінки не відповідаєте? 23 пропущених дзвінка. Хто тобі дзвонив? Усі дзвінки з дитячого садка. Мене попросила вам повідомити. Що? Що концерт скасовується.